Хмельницький – місто вічно молоде і красиве, а створюють усю його красу невтомні, працьовиті люди. Сьогодні кращих із кращих за професіями зібрали в міській раді, щоб подякувати їм за роботу. Міський голова Сергій Мельник, вітаючи поважне товариство з днем народження Хмельницького, пояснив, чому цього року іменини Хмельницького відбуваються без звичної помпезності. Адже свято випало на важкий для усіх українців час. Присутні вшанували хвилиною мовчання вояків Небесної Сотні та захисників вітчизни, котрі поклали душу і тіло за батьківщину на її східних рубежах. Промова ж голови була про здобутки городян в усіх сферах життєдіяльності, починаючи від допомоги українському війську і до благоустрою міських подвір'їв. Вітаю всіх вас, кожну хмельницьку родину зі святом нашого чудового міста. Від щирого серця бажаю всім міцного здоров'я, світлого щастя, миру і спокою в Україні, палкого патріотизму до рідного Хмельницького і української держави. Нехай ваша праця буде плідною, а життя заможним і духовно багатим. Слава Хмельницькому! Слава Україні! Розпочали урочисту церемонію нагородження з двох громадян міста, котрі, без сумнівів, мають особливі заслуги перед громадою Хмельницького, за що й удостоїлися звання «Почесний громадянин міста Хмельницького». Це ветеран Великої вітчизняної війни, кавалер 4 медалей за відвагу, орденів вітчизняної війни 1-го ступеня, Червоної зірки, за мужність 3-го ступеня Григорій Атаманюк та чемпіонка і призерка Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту України з вільної боротьби Ірина Марлені. Далі нагороди приймали лауреати премії імені Богдана Хмельницького. У галузі історико-краєзнавчих досліджень, збереження культурної спадщини, вчитель історії Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею Валерій Кундельський. У галузі літературної діяльності, популяризації української мови, член правління Хмельницького міського товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта», начальник відділу по роботі з персоналом Національної академії Державної прикордонної служби України Яків Атаманчук. У галузі музичного мистецтва та фольклору, народний ансамбль музики та пісні ретро міського культурно-мистецького центру «Ветеран» та художній керівник Михайло Люшня. В галузі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва – заслужений майстер народної творчості Ніна Гончарук. У галузі хореографії – заступник директора з навчально-виховної роботи хореографічного відділення дитячої школи мистецтв Олена Коваленко. У галузі режисури та театрального мистецтва – колектив академічного обласного театру «Ляльок». Премію Михайла Орловську у галузі історико-краєзнавчих досліджень отримав колектив Подільського молодіжного культурного об'єднання «У майбутнє через культуру». Кого нагороджувати, вирішували заздалегідь і колегіально. Скількох нагородили, важко навіть порахувати. Скажу лише, що це люди найрізноманітніших професій, цілі трудові колективи. Тож далі відзначали грамотами і подарунками кращих за професією. Старшого лейтенанта міліції Дмитра Коломийця, старшого прапорщика служби цивільного захисту Володимира Грищука, директора приватної фірми «Діта» в номінації «Кращий будівельник» Юрія Медведчука, Тараса Козюка, архітектора товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницьк». Архпроект в номінації «Кращий архітектор», кращим машиністом котельні визнали Людмилу Мороз. У неї, до речі, день народження саме на Дніста, і саме сьогодні виповнився 41 рік від довгого стажу на одній роботі. Крім них, нагороди за сумлінну працю знайшли 21 володаря. Серед них озеленювачі території, дорожні працівники, водії автомобіля, сміттєвоза та водій тролейбуса, двірники, кухарі, слюсарі, електрозварювальники, зв'язківці, тренери зі спорту, підприємці, продавці, пекарі, дільничні лікарі, вчителі, вихователі, за сумлінне виконання службових обов'язків, дотримання належної військової дисципліни, відмінні показники з бойової підготовки, нагородили старшого лейтенанта Володимира Жгурка, офіцера відділення по роботі з особовим складом штабу військової частини А-0661, її начальника служби логістики, сержанта Олексія Смачного та водія автотранспортної групи старшого солдата Юрія Нестеренка, діловода оперативно-планового відділення штабу частини солдата Сергія Онищука, яким присутні аплодували за сміливість та патріотизм. Утім, і цей перелік нагороджень далеко не повний, бо на свято хотіли вшанувати за працю багатьох і не забути трудівників, які своєю невтомною працею роблять місто красивим, комфортним, неповторним і європейським. Їм усім муніципальний академічний хор, який також відзначили на День міста, заспівав «Нога еліта». А всім українцям, вчасних простих випробувань, молитву за Україну.